Токіо Олімпік – це шлях зірок і перспективних атлетів, володарів нагород, сердець і великого досвіду, а ще тих, хто має мету і вперто йде до неї. Зірка, що спалахнула 16 років тому і весь цей час сяє так само потужно. Олімпійська чемпіонка Ольга Харлан. Перша українська учасниця ігор у Парижі, що торкається душі цієї олімпіади. Це вже моя 5-та олімпіада і це круто, мені здається. І я налаштовуюсь на цю олімпіаду, щоб просто насолоджуватися її і гідно представити нашу країну. Це мені дуже цього хочеться. Всі вони нелегкі, я можу так сказати. Не можу виділити якусь одну, звісно, все залежить від результату. Токіо не дуже добре для мене пройшла, тому в мене є різний досвід. Прикинь, ми були молоді, нас ніхто не знав, нас нічого не тримало, і це був початок нашої кар'єри, і це було класно. Але 5-та, так, також вже є щось за плечима. В мене дійсно більше підтримки. Стільки вболівають за фехтування, за мене, і це дуже сильно допомагає. Це з одного боку це добре, тому що ми все ж таки в безпеці, без тривог, і ми більш зосереджені на підготовці і на результаті. Але наші сім'ї в Україні, звісно, ми завжди дивимося новини, слідкуємо і переживаємо, як і всі. І це дуже важко, тому що ми приїжджаємо кожні 4 місяці до України, і це 2 чи 1,5 тижні. Тому це треба витримати зараз. У нас є ціль, до якої ми готуємося, і ми знаємо, до чого ми робимо такі жертви. Тому ми дійсно хочемо гідно представити нашу країну, і ми робимо все для того, щоб це реально зробити. Він моя головна підтримка там, звісно, моя родина тут, тому це так. Але він саме найближчий там, в Італії. І в нього також була кваліфікація, він також кваліфікувався з командою, це також було важко. Але ми один одного підтримуємо, що ми можемо зробити, ми один одного розуміємо, тому що ми тренуємося разом, ми розуміємо один одного настрій, коли треба порозмовляти, коли ні. Першим, з ким я буду розмовляти, це з ним, і знати якийсь досвід чи якусь пораду, то я буду до нього йти, і він мені допоможе в цьому. І це круто, і ми будемо разом у Парижі, буде класно. Я думаю, що буде важко жіночій шаблі після Олімпіади, і я не знаю, як хто залишиться після цього циклу, і буде нова команда. І дуже б хотілося, щоб дівчата не все ж таки підтримували цю планку, яка в нас буде, цей рейтинг, який в нас є, але це буде дуже важко, тому що вони молоді і мало їздили по дорослим змаганням. Мій головний мотиватор – це наш захисник. Усі вони, хто нас захищає на передовій, і вони дійсно дають неймовірну мотивацію, вони і підтримують нас, і дивляться наші бої, і коли ти це бачиш, то ти не маєш просто права зупинитися, і це для мене дуже такий великий поштовх, потужний такий поштовх, іти далі, не зупинятися і робити все для того, щоб вони раділи, що для них наш результат – це якась світла новина. І може вони якось там відволікаються від того, що вони роблять. Ця олімпіада для нас інша буде, саме для українських спортсменів. І вона, не можу сказати, що вона буде напружніша, вона буде зовсім інша. Вона буде з душею, і весь український народ буде там з нами. І ми будемо розуміти, що ми представляємо саме весь народ України.